Промоція – велика справа. Підкріплена готовністю до конкретних дій стає гарною стартовою площадкою в сучасному суспільстві. Презентацію Вінниці як надійного ділового партнера для інвесторів всередині країни і за її межами займаються майже 6 років. У 2011-му вирішили підсумувати, чого досягли. Результат тривалої промокампанії перевищив найсміливіші очікування владної команди. На фоні спаду інвестиційної активності по всій території України в місті вона не згасає. З десяток міжнародних організацій та фондів охоче діляться з вінничанами досвідом, ідеями і фінансовими ресурсами. По залученню грантових грошей подільська столиця опинилась на верхівці загальнодержавного рейтингу. З 2007 року по 2011 рік в місто Вінницю залучено безповоротних, безпроцентних ресурсів на суму 620 мільйонів гривень. Якщо порівняти цю суму з бюджетом, то я можу вам сказати абсолютно впевнено, що за цей період розрахунковий, який я сказав, 2007-2011, якщо взяти зважені цифри бюджету і вивести середню, це буде ще один бюджет міста Вінниці. Або ж 10 її бюджетів розвитку. Найбільш масштабними та фінансово ємними стали міжнародні проекти. Швейцарський трамвай, дегазація Стадницького сміттєвого полігону, 4-річна програма енергоефективності. Перелік реалізованих далеко не повний. А вже з початком 2012-го до нього додасться іще один пункт. Єврокомісія виділила вінничанам кругленьку суму на встановлення енергозберігаючих систем в бюджетних закладах. Це будуть кошти, які будуть виділені на модернізацію об'єктів бюджетної сфери. І цей грант ми маємо 800 тисяч гривень, майже мільйон гривень. Тобто, крім того, що це ресурс, я думаю, що ви розумієте, що таке виграти грант Європейської комісії в Україні. Не оминають Вінницю увагою і вітчизняні інвестори. Їхній внесок в розвиток економіки міста склав 200 мільйонів гривень. Здебільшого гроші вкладають в об'єкти благоустрою, соціальну сферу, розбудову інженерних та інфраструктурних мереж. В мерії запевняють, ділових людей приваблює сприятливий для бізнесу клімат, що сформувався в межах міста. А ще імідж його керівництва як надійного партнера, свідомого взятих на себе зобов'язань. Недарма ж у 2011-му в Вінниці зустріли 47 офіційних делегацій з різних куточків України. Повпреди іноземних держав пройшли за окремим списком.